стадіон Держслужби з надзвичайних ситуацій в Миколаєві зібрав собаководів з кількох областей України. Там відбулась традиційна виставка «Арсанія Миколаїв. Хто з чотирилапих переміг» бачила наша Олена Міщенко. Учасники приїхали з різних куточків нашої держави. Виставки спілки кінологів України завжди користувались популярністю. Цьогорічний склад учасників ще раз підтвердив, що рівень підготовки собак дуже високий, а рівень собак, виведених в миколаївських розплідниках, підтверджено за кордоном. Наші миколаївські кінологи зі своїми собаками стали часто участвувати в виставках дуже високого рангу за рубежом. И оценку нашим животным, которые родились в Украине, которые николаевского разведения, дают эксперты международного уровня. Недавно приехало очень много наших участников международных выставок, которые далеко за рубежом выставили и представили николаевское разведение. Понад 200 порід собак заявлено для участі у рингах. І тут було на що подивитись. Приваблювали і кольори, і розміри. Сьогодні на виставці «Арсанія» можна було побачити справжній гігант собачого світу. Це мраморні доги. Німецький дог «Падішах» – гість з Херсону. Придбати цього велетня було мрією для Альони. Тримають його у звичайній квартирі. Він живе в квартирі з трьома йориками і з лисими кошками, з двома лисими кошками. Це ошибочне мнення, що дог займає багато місця. Він в основному вигулюється на вулиці вдома, він любить займати диван. Так що вдома він відпочиває, релаксує. Представника справді рідкісної породи, тібетський мастиф, навпаки, варто тримати в інших умовах. Для нього більше підходить приватний будинок. Тут впливають особливості породи. Це собака-територіальщик, тобто вона охороняє свою територію, але за пределами території вони достатньо спокійні. Обов'язково має бути частний дім з території, тобто в квартирі ці собаки дуже проблематичні, тобто це потрібен великий, нежелательно взагалі. А так, все остальне, любов і ход, і все. В рингах визначали кращих з кращих. Експерти перевіряли відповідність стандартам породи, співпрацю людини і собаки в ринзі. Перемога на виставці такого рівня – крок до міжнародного визнання. Однак, якщо господарі хвилювались, то самі песики на все це сумяття уваги не звертали. Бігали, спілкувались, позували для фото і відео, просто відпочивали. Навіть встигали відвідати собачу перукарню. І, звичайно, що радували дорослих і дітей. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.